Хмельницький краєзнавець, дослідник Леонід Западенко став лауреатом премії імені Михайла Орловського у галузі історико-краєзнавчих досліджень. Музей історії міста ще 2 роки назад подавав мою кандидатуру на цю премію, але я не витримав конкуренції. Мої друзі постійно мені казали, що треба продвигатися. І в цьому році музей історії міста повторно подав мою кандидатуру. Ну, бачите, виборов. Леонід Петрович дуже довгий час співпрацює з нашим музеєм. І це людина, яка надихає нас на нові дослідження, тому що дослідженнями він займається постійно. Він досліджує справи в Державному архіві Хмельницької області, які тематика, якою ніколи ніхто не цікавився, не піднімав її. Леонід Петрович все це ретельно обстежує і щоразу радує нас новими відомостями. За словами наукової співробітниці музею Оксани Собко, Леонід Западенко досліджує історію Проскурова різних його періодів та розбудови його як міста. Друга половина 19-го, початок 20-го століть. Вивчає біографії відомих проскурівчан та робить цілісні інформаційні блоки. Окрім того, Леонід Западенко – фотохудожник. Дуже багато років він збирав світлини з історії нашого міста. От краєвиди, урбаністичні пейзажі, історії кварталів, будинків. І він люб'язно поділився з музеєм усім цим своїм надбанням. Краєзнавство, каже Леонід Западенко, приносить йому задоволення. Займатися ним почав, відколи вдома з'явився комп'ютер. А це 25 років тому. Вирішив скласти історію своєї сім'ї і, прийшовши в наш тамтешній музей історії міста, побачив, що треба самому займатися дослідженнями. Я, познайомившись з багатьма відомими обласними і українськими дослідниками, саме продовжую їхню справу. Окрім того, у доробках дослідника десяток ще невиданих книг. У соціальних мережах Леонід Западенко – активний користувач. Веде краєзнавчу пізнавальну сторінку «Легенди старого Проскурова», де ділиться з читачами своїми дослідженнями. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.